головним корпусом, третій четвертим рядом, третій четвертим рядом. Так, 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 так. Так, отримаю на зразу. Подіваю, начальника Шарня. Так починався день 26 квітня 1986 року, який поділив життя мільйонів на до і після. Аварія на Чорнобильській АЕС стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Пам'ятаємо всіх, хто постраждав від наслідків аварії на ЧАЕС. Вічна пам'ять тим, хто ціною власного життя врятував світ. Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і пливе над землею дзвін із тихим стогоном протяжно. То дзвонять дзвони на хатині, де слід лишила свій війна, то стогнуть землі України, де мирний атом не мина. Він впав смертельною русою на райді бров, на зелень трав, своєю чорною косою покрив розмаїття трав. Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять усе пам'ятає. Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися тут, на Алеї Слави, щоб згадати найстрашнішу катастрофу ХХ століття – аварію на Чорнобильській атомній станції, та висловити свою безмірну вдячність героям нашої батьківщини, які ціною свого життя захистили світ від небувалої біди. 35 років пройшло з тих пір, 35 років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває біля хати поля і ліси. 35 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади. У ліквідації аварії брали участь 600 тисяч людей. Вони виконували свій обов'язок, ризикуючи своїм здоров'ям та життям. Всі ті, хто першими вийшли на лінію вогню, ступили у вируюче полум'я, смертельну радіацію не за наказом командира, а за велінням совісті. Ті, що згоріли в огні в перші хвилини двобою, землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишили свої пости, мужньо стояли на герці, пам'ятник їм вознести треба у кожному серці. Схилимо голови перед героями і жертвами Чорнобильської катастрофи. Низький уклін. Вічна пам'ять, хвилина мовчання. Вірш «Чорнобиль». Гіркий полин трава,
Читає автор Олександр Брига. Чорнобиль, скільки вже минуло часу. Хоч для історії це дійсно тільки мить, яка і нині так тривожить душу нашу. А серце наше плаче і болить. Перед очима молоді пожежники, герої, іде з вогнем запекла боротьба, а смерть невидима чатує за плечима. Іще хвилина, і їх уже нема. Це час на площах міст усе спокійно, і радісно крокує дітвора, усі кричать, і з першим травнем Україно! Хвала Кремлю і партії хвала, а хмари чорні закривають небо і вже несуть кругом страшну біду. Не треба більше музики, не треба, пташки вже не співають у гаю. Безмежна прірва і мовчання, холодний присмак йоду на губах, людська байдужість і страждання, і просто біль, і просто страх. Невидимий убивця скрізь чатує та косить людство, мов траву. Це мирний атом наш матує та сіє смерть за похвалу. Що можем ми на це сказати, коли зненацька в двері стукає біда? Чи можем ми не пам'ятати свою історію, Тарасові слова і тих людей, що полягли безвинно для того, щоби ми жили? А час біжить, біжить невпинно, ми України неньки, доньки і сини. Чорнобиль, біль і совість наша, гіркий полин і каяття, частина краю втрачених ілюзій, перерваний політ життя. Проходять роки, та біль Чорнобильської катастрофи ніколи не зітреться з людської історії, не згасне у віках. Запрошуємо піднести квіти та світлий вогонь до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської трагедії. Та побажаннями до вас звертається голова Заскалівської ОТГ Радиш Василь Йосипович. Всім добрий день. Я хотів би сьогодні звернутися до учасників ліквідації. Ми всі були в той час спостерігачами, а ви були ліквідатором. Я вітати вас не маю з чим. Я хочу вам побажати здоров'я, ви ще тримались, щиро подякувати. Ну, всього-всього вам найкраще. Дякую за те, що ви приймали участь у цім. Така ваша доля припала вам то розгрібати. Я думаю, що ми ще довго, ми лише просто не бачимо, бо воно не болить і нічого не робить.
а потім вже коли бачимо, то вже пізно. Тому ще раз і ще раз вам дякую, низький уклін і всього вам найкращого. Грамотою нагороджується Чобан Володимир Сергійович, голова відокремленого підрозділу Чорнобильці Буковини в Чернівецькому районі міста Заставна, ліквідатор другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. За виявлений героїзм і мужність, самовідданість, активну життєву позицію, сумлінне виконання обов'язків, особистий вагомий внесок у ліквідації наслідків аварії та з нагоди відзначення 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Такою ж грамотою нагороджується Галяра Марія Іванівна, ліквідатор другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. До нагородження запрошуємо також Максимович Петра Івановича, ліквідатора другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Грамотою нагороджується Буйновський Микола Іванович, ліквідатор другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. До нагородження запрошується Барабащук Леонід Васильович, ліквідатор другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І такою ж грамотою нагороджується Довгий Василь Ілліч, ліквідатор другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Слово також має голова відокремленого підрозділу Чорнобильці Буковини Чернівецького району міста Заставна Володимир Чобан. Запрошуємо вас. Дякую. Я хочу з вами разом вручити ліквідаторам нагороди. Виконце маленьку місію. Нагороджується Іващук Віктор Іванович, ліквідатор першої категорії, медалю за 35-ту річницю з нагоди трагедії на ЧАЕС. Крепкі і дуже здорові, і ваша родина, і вся сім'я. Та слідуючий Колодрівський Іван Іванович. З нагоди 35-ї річниці трагедії на ЧАЕС аналогічно такою же самою медаллю нагороджує. Щастя, здоров'я вам, до 100 років життя. Такою же самою медаллю нагороджується Ящуринський Валерій Онуфрійович. До 35-ї річниці з нагоди трагедії на ЧАЕС. Такою же самою до 35-ї річниці, шановні, нагороджується Іван Петрович Требич. Чорнобильці Буковини, управління чинівців і особисто від власноручної від мене, як від голови відокремленого підрозділу, нагороджується Голяру Марію Іванівну за героїчний подвиг, самовіддану працю та високий професіоналізм, проявлені під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, активну громадську позицію та знагоди відзначення 35-ї річниці трагедії.
нагороджується Барабащук Леонід Васильович. Шановні присутні, гарно вам дякую за ваш труд, що ви прийшли розділити. Це не свято для нас, це день трагедії. Ви прийшли, значить, вашу свідомість ми це будемо враховувати і будемо думати і дбати про вас аналогічно, поки будемо ходити своїми ножками. Будьте здорові, гарно вам дякую. Вибачайте. Ми будемо захищати Україну для наших дітей, для її майбутнього, як Матір Божу, царицю неба і землі, покровительку і захисницю України. І перед образом Святої Матері, що в мир наш Бога принесла, повторимо заповітне Тарасове слово. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Від щирого серця зичимо героям, ліквідаторам і вам, присутнім, міцного здоров'я, миру, і хай вас Бог береже. Дякуємо за увагу.